Вчора, 4 липня, звернулись до нас слідчі національної поліції з метою того, що на березі Соколовського кар'єра було знайдені речі. Родичі опізнали, що це речі їхнього родича, з метою проведення пошукових робіт водолазами. Ми виїхали на берег Соколовського кар'єра і знайшли тіло десь на глибині близько 8 метрів, десь метрах 8-10 від берега. По потопельнику є інформація, це житель міста Житомира, проживає на Максютова, недалеко від Соколовського кар'єра. Приблизно людина пропала десь близько 1 липня. Родичі почали самостійно шукати і 3 липня на березі знайшли речі. Ці кадри ми зняли 19 червня. Тоді на березі Соколовського кар'єру встановили таблички про заборону купатись. Тут, на цьому місці, ми можемо попередити людей табличками о тому, що вони ризикують своїм життям. Тому що глибина дуже велика, а водолази професійно у нас працюють до глибини 12 метрів. Більше вони не можуть працювати. У них немає можливості обстежити це дно. Плюс тут різкий спуск вниз, і тому людина ризикує своїм здоров'ям. Плюс тут ключі холодної води. На цьому кар'єрі купатися заборонено. За інформацією Управління цивільного захисту населення Житомирської обласної державної адміністрації, з початку року на водоймах Житомирщини втопилися вже 13 осіб. Дмитро Поліщук, Ігор Грач, ЮА «Житомир».